В Херсоні прощалися із Катериною Гандзюк. Проводити в останню подорож громадську активістку із квітами та вінками прийшло декілька сотень людей. Це близькі Катерини, її друзі, колеги та небайдужі люди. Леонід Ремига з родиною Гандзюк знайомий давно. З батьком він колега, тож Катю знає з дитинства. Я був знайомий через неї, через батька. Ми працювали разом. І працюємо разом вже багато років, і всі його розповіді про цю чудову дівчину нас захоплювали. Вона була справедливою і мужньою до своїх друзів, для своїх родичів, для всього свого оточення. Але вона була непримирима до ворогів України. Це трагічна смерть. Відома на всю країну громадська активістка померла у неділю 4 листопада. Смерть 33-річної дівчини стала раптовою та неочікуваною для всіх. Я люблю Катю за прямоту, за безкомпромісність, за чесність, за те, що вона вміла говорити те, чого багатьом з нас не вдавалося, ми боялися. Заховалися за якоюсь псевдоморальністю, псевдовічливістю. Катя була боєць, Катя була мій друг. Нам бракує таких людей, хочеться, щоб їх було більше. Коли узнала, що Каті не стало, для мене був шок, тому що це була неожиданість, ми все-таки вірили, що вона повернеться. Їй 33 роки, у неї ще вся життя впереді, вона була перспективним чоловіком і дуже грустно бути тут на її похоронах. 96 днів Катерина Гандзюк перебувала в реанімації після того, як на неї вилили літр сірчаної кислоти. Спочатку поліція кваліфікувала напад на Катерину як хуліганство. Пізніше під тиском громади перекваліфікували як замах на вбивство. Тепер це називають завершенням. Вбивством. П'ятьох підозрюваних вже затримано, четверо з них зізналися у скоєному. Мовчить лише Сергій Торбін, якого вважають організатором нападу. Але ім'я замовників не названі й досі. Друзі Катерини запевняють, що із її смертю боротьба за правду не закінчиться, а справжньою шаною загиблі буде об'єктивне розслідування та справедливе покарання для вбивць. Я вважаю, що це втрата і для України, і для Херсонщини, тому що це людина, яка дійсно мала гостре відчуття справедливості, боролася проти тих, хто займався корупцією, хто займався різними оборудками. Вона викривала це і не боялася говорити правду в очі, якою б вона не була. Я би не хотів, щоб на справі Катерини хтось піарився і намагався собі зробити якісь додаткові політичні бали. Я не вірю в будь-які відставки, їх не буде, повірте. Це все було зроблено для телевізора, а не для того, щоб насправді допомогти розслідуванню справи. Сотні букетів квітів та нескінчена черга людей. Кожен бажаючий у відкритий мікрофон міг сказати кілька слів, поділитися спогадами, виказати співчуття рідним. 96 днів страшного болю і страждань. Сьогодні Каті немає, але залишаються її друзі, які будуть продовжити її справу. Вона в житті хотіла одного – будувати нову країну. Наша справа – вічно пам'ятати Катю. Вічна пам'ять і вибачте, що ми її не вбили. Поховали громадську активістку на міському кладовищі в селищі Геологів, у секторі, який виділений для захоронення учасників АТО. Колектив телеканалу «Херсон Плюс» висловлює співчуття рідним та близьким Катерини Гандзюк.